Великодні свята позаду, у жовто-чорних вже триває підготовка до 28-го туру української прем'єр-ліги. Друзі, я вас вітаю на ютуб-каналі Рух ТВ. У цьому відео ви побачите, як команда готується до наступного протистояння із київською Оболонью. Позитивний настрій в команди, всі зібрались після одного вихідного, ми так, можна сказати, не встигли набрати ваги на Пасху, але всі задоволені, що у нас був вихідний і зібрались в хорошому настрої. Які самі сторони можеш виокремити в цього суперника? Оборона і перехід, напевно, з оборони в атаку, вони дуже швидко переходять. Тому треба стримувати їхніх нападаючих, які будуть бігти, вбігати за спину нашим захисникам. Будемо більше старатися не пропустити, щоб зіграти на ноль, а в атаці постаратися забити якомога більше. Оболонь – хороша команда, команда, яка грає в агресивний футбол. Ми настроєні на те, що буде дуже багато боротьби, тому що ми розбирали їхні ігри. Вони грають такий дуже агресивний футбол. Тому готуємося до серйозного суперника. Бойова команда, останніх 4 матчі вони не програють, тому, знову ж таки, складна команда, бореться за виживання, у них є свої завдання, які їм потрібно вирішувати, тому ми очікуємо досить складний матч. Я не думаю, що це матч першого кола. Зараз можна деякі деталі можна аналізувати, але я не думаю, що повністю, тому що пройшло багато часу. І ще раз кажу, тоді була одна ситуація у наших команд, зараз у нас зовсім різні завдання. Тому психологія буде відігравати досить таку серйозну роль. І дуже цікаво зараз в кінцівці чемпіонату буде видно, наскільки наші хлопці зможуть психологічно будуть готові до таких матчів, де потрібно, в принципі, грати на результати. Буде цікаво, як вони себе будуть проявляти. Через дискваліфікацію поєдинок проти Оболоні пропускають два ключових захисники команди – Роман Дідик та Богдан Слюбик. Звичайно, що це наші два основні футболісти, але, як показав цей сезон, ми хочемо, щоб у нас була досить така лава запасних, щоб приблизно однакового рівня, щоб футболісти могли один одного замінити будь-яку хвилину, будь-які грі, будь-яку хвилину, тому щоб вони були рівноцінними, тому ми розраховуємо на всіх футболістів, які є в нас в обої. Як показав чемпіонат, у нас гравці випадали із-за травм, із-за дискваліфікації, те, що виходили, їх досить достойно заміняли, тому я не бачу, що це не проблема. Ми кожну гру виходимо і граємо з хорошим настроєм, з бойовим настроєм. І ми будемо кожну гру старатися виграти до кінця сезону. І на нас не впливає результат, який були попередні. Ми готуємося до кожного матчу, який буде в майбутньому. Наше завдання, щоб наша команда розвивалася, щоб хлопці прогресували. І по попередніх 27 турах видно, що вони прогресують, рухаються вперед. Це наше першочергове завдання, тому я не хочу зараз говорити, звичайно, вийде зайняти якесь вище місце, ми будемо тільки задоволені, але
Нам потрібно, щоб команда грала, щоб хлопці досить якісно себе проявляли і росли як футболісти. Матч «Оболонь-Рух» відбудеться вже цієї суботи, 11 травня. Друзі, пишіть внизу у коментарях ваші прогнози на цей поєдинок. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал «Рух ТВ», на інші соціальні мережі клубу, аби завжди бути в курсі найбільш актуальних новин із жовто-чорної родини. Вболіваймо за «Рух» разом! У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. «Фавбет» – преміум-спонсор «ФК Рух».